Вітаю, друзі, ви на каналі Дніпро.М. Сьогодні ми будемо говорити з вами про зварювальні апарати, а точніше, чим вони відрізняються і який обрати саме вам. Але перед тим, як ми розпочнемо, нагадую, ми постійно влаштовуємо різні розіграші, тому мерщі підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі, приймайте участь у конкурсах та вигравайте якісний і крутий український інструмент. Розпочнемо із типів зварювальних апаратів. В нашому асортименті їх всього два. Дуговий інверторний апарат та інверторний напівавтомат. Але також існують ще два типи – простий напівавтомат та трансформаторний зварювальний апарат. Дуговий інверторний апарат може зварювати за допомогою електродів із утворенням електричної дуги, за рахунок якої електрод розплавляється і допомагає зварювати матеріал. Такий апарат підійде не тільки для початківців, що лише опановують зварювання, а й для майстрів, які полюбляють якісний і надійний інструмент. Модельний ряд дугових інверторних апаратів налічує 6 інструментів. SAB-15 – діапазон регулювання струму від 20 до 150 ампер, потужність 4260 Вт. SAB-15D – від 20 до 150 ампер, потужність 4260 Вт. SAB-15DFB – від 20 до 150 ампер, потужність 4260 Вт. M16PW – від 20 до 160 ампер, потужність 4160 Вт. SAB-17DFB – діапазон регулювання струму від 20 до 175 ампер, потужність 5100 Вт. M18D – діапазон регулювання струму від 20 до 180 ампер, потужність 5800 Вт. На що впливає діапазон регулювання струму? На швидкість роботи та на температуру електрода при роботі. Якщо ви зварюєте тонкий метал, необхідно шукати баланс сили струму на мінімальних значеннях. І навпаки, чим товщий метал для зварювання, тим більше сили струму можна використовувати. Інверторні напівавтомати можуть зварювати як із електродами, так і завдяки спеціальному зварювальному дроту та газу. Такий вид зварювання більше підходить для тонкої роботи, коли зварюваний матеріал має товщину від 0,6 мм. В асортименті Дніпро.М є три моделі інверторних напівавтоматів. MG16 – діапазон регулювання напруги від 13 до 22 вольт. Потужність 3900 Вт. MG16X – діапазон регулювання напруги від 13 до 22 вольт. Потужність 3900 Вт. І MG18 – діапазон регулювання напруги від 13 до 23,5 вольт. Потужність 4800 Вт. Але типи зварювальних апаратів відрізняються не тільки потужністю. Зазвичай їх обирають за іншими критеріями. По-перше, товщина зварюваного металу та діаметр електродів і дроту. Дуговий інвертор може зварювати метал товщиною з діаметр електрода, яким він зварюється. На місці зварювання після роботи буде залишатися шлак на шві, який необхідно буде акуратно знімати для перевірки якості шва. Зварювання електродами потребує постійної концентрації та уваги, аби не проплавити зварюваний метал. Інверторний напівавтомат може зварювати дротом з діаметром від 0,6 мм, тобто товщина шва буде мінімальною. І, звичайно ж, зварюваний метал може бути товщиною в 0,6 мм, завдяки можливості виконувати настільки тонку роботу. Зварювання електродами в інверторних напівавтоматах не сильно відрізняється від дугових інверторів. По-друге, дуже важливо розуміти час робочого циклу вашого майбутнього інструменту. В наших інструкціях все розписано максимально просто і зрозуміло, але для того, щоб розставити всі крапки над «і», поясню. Робочий цикл ми вказуємо у відсотках. Де 100% – це робота апарату на протязі 10 хвилин у термошафі при температурі 40 градусів по Цельсію, без входу в режим термозахисту та при відповідній силі струму. І, звичайно ж, ми показуємо округлені рекомендовані показники. Хоча знаємо, що наші апарати можуть працювати довше. Наприклад, як ви пам'ятаєте з нашої трансляції, ми з майстром пропрацювали понад 2 години інвертором, зварюючи лист сталі. І апарат жодного разу не зайшов у режим термозахисту. Тому все, що потрібно розуміти, це те, що у кожного апарату, в залежності від умов роботи, сили струму та потужності, час робочого циклу може відрізнятися. Абсолютними рекордсменами серед наших дугових інверторів є моделі SAB-17DFB та M18D. По-третє, кабелі, які відрізняються типом байонету та металом, що лежить у основі. В нашому асортименті їх два види – обміднений алюміній та мідь. Кожен з яких має два типи байонету – 10 на 25 мм та 35 на 50 мм. Насамперед треба розуміти, що метал в основі кабелю впливає на те, як довго він вам прослужить. Саме тому ми обрали мідь та алюміній. А з приводу якості наших зварювальних кабелів ви самі все пам'ятаєте з нашого відео краш-тесту. До речі, можете подивитись його ось тут за підказкою. Ну і четверте – це зручність.
Що стосується зручності в використанні, напівавтомат набагато зручніший за дуговий інвертор. Через відсутність необхідності постійно змінювати електроди, коли ти працюєш з варювальним дротом. Ви просто ставите всередину котушку з дротом, налаштовуєте швидкість подачі цього дроту у відповідності з потребами та умовами та починаєте процес зварювання. Можна подивитись на прикладі апарату MG18. Тут є такі функції, як регулювання швидкості подачі дроту, регулювання напруги, а також ще один регулятор для спеціального режиму спот. Всього три режими. Перший – 2T, дозволяє подавати дріт, допоки ви тримаєте пусковий гачок. Другий – 4T, дозволяє один раз натиснувши не тримати гачок і зварювати до моменту, поки ви не натиснете на нього у другий раз. Третій режим – спот. В цьому режимі ви можете регулювати швидкість та час, з якими буде подаватися дріт після натискання на гачок. Це дуже зручно, наприклад, для автомайстрів, де необхідна точна і однакова подача зварювального матеріалу у роботі. Звичайно, тут також є свої умови налаштування, наприклад, газ. Але це необхідні ускладнення перед самою роботою, що значно полегшують процес. Ну і зварювання, звичайно ж, може працювати без газу зі спеціальним флюсовим дротом. Такий тип зварювання напівавтоматом буде трошки бруднішим, за рахунок розбризкування крапель розплавленого дроту. Але все ще точнішим за зварювання електродами. І наостанок, інверторний напівавтомат максимально розкривається лише при роботі із газом. В дуговому інверторі розпочати роботу навпаки легше і швидше. Увімкнув його в розетку, підключив кабелі, одним заземлився, в інший затиснув електрод і, не забуваючи про захист, почав працювати. Але тут і наступає момент, коли для себе розумієш різницю. Електродом дуже легко проплавити метал, тому необхідно балансувати часом утримання електроду на одному місці та швидкістю його подачі, не забуваючи постійно його змінювати на новий, що негативно впливає на час роботи над матеріалом. І ще раз нагадую, постійно необхідно прибирати шлак, аби перевірити шов. Дуговий інвертор набагато компактніший, і він ідеально підійде для домашнього використання. А також його дуже легко взяти із собою, наприклад, на дачу чи в гараж. Це все, друзі. Сподіваюсь, ми допомогли вам трішки більше розібратися, який апарат підходить саме для вас. Тисніть лайк, якщо вам все сподобалось, і не забувайте писати свої питання у коментарі. Всім гарного настрою, до зустрічі!